Дуже корисно, тому що більшість із нас не володіють тою інформацією, якою потрібно. І цей тренінг принесе тільки позитив, тому що 31 березня, ви знаєте, що в нас будуть проходити вибори, а це настільки масштабний захід, що без ось таких от зустрічей нам це нереально зробити, забезпечити саме публічну безпеку і порядок на вулицях міста.